по яким показникам можна казати, що праця є війна, що не війна, що немає війни. Я вважаю, що у 24-му році ми можемо абсолютно вважати, що розпочалася Третя світова війна. Посол України у Великій Британії та екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зробив дуже гучну заяву. З вами Владислав Рибчинський, про це поговоримо у цьому відео. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною часом вона не була. Посол України у Великій Британії та екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що після прямого залучення автократичних союзників Росії у війну проти України можна вважати, що розпочалась Третя світова війна. Цитую, «Я вважаю, що у 24-му році ми можемо абсолютно точно вважати, що розпочалася Третя світова війна, тому що у 2024 році перед Україною вже стоїть не Росія, перед Україною стоять солдати з Північної Кореї, кажімо чесно, вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають цивільних людей іранські шахеди», – наголосив Залужний. Він зауважив, що в Україну летять ракети саме північно-корейського виробництва, і вони про це відкрито заявляють, а також в Україні підриваються китайські снаряди, а в російських ракетах застосовуються китайські деталі. На думку Залужного, більшість військових погодяться, що всі перераховані фактори дають підставу говорити, що світова війна почалась, і світ має готуватись до цього. Те, чого так довго очікували, воно вже почалось. Але хочу сказати, що сам Бог дає шанс не тільки Україні, а і всьому світові, щоб зараз ще встигнути зробити правильні висновки, сказав Залужний. Посол додав, що можна все ще зупинити на території України, але цього не хочуть розуміти чомусь західні партнери. Очевидно, що в Україні вже забагато ворогів. Україна шляхом технології буде виживати, але невідомо, чи вона зможе самотужки перемогти у цій битві. Тому я вважаю, що світова війна, ласкаво просимо, вона почалася, підсумував він. Те, що російсько-українська війна є конфліктом з глобальними наслідками, було ясно ще 2014 року з анексії Криму, хоча і сприймалося світ як локальний конфлікт, територіальні сутички за участю проксі-сил. Але насправді справа була не у територіях, а у принципах політичного світоустрою. У безкарності порушення міжнародного права з повномасштабного вторгнення 24 лютого війна набула формату регіональної війни в Європі і ще більшими глобальними наслідками, з неприкритим геноцидом і показовими воєнними злочинами. Назад дороги вже не буде ні для агресора, ні для жертв, ні для активних чи пасивних свідків. Цей досвід вже є набутим. Ознаки того, що наша війна є прологом до глобального конфлікту, були давно. В оцінках експертів і глядачів давно і одноразово звучала констатація того, що ми на порозі світової війни, чи навіть уже за її порогом. А для того, щоб таке означення війни перейшло в інформаційний мейнстрим, це має сказати хтось такий, чия фігура матиме глобальне значення. І Валерій Залужний це сказав. Цитую, «Я вважаю, що у 24-му році ми можемо абсолютно точно вважати, що розпочалася Третя світова війна. Тому що у 2024 році перед Україною вже стоїть не одна Росія, перед Україною стоять солдати Північної Кореї. Давайте казати чесно, вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають цивільних людей, саме іранські шахеди. Вже в Україну летять ракети саме північно-корейського виробництва, і вони про це відкрито заявляють. В Україні підриваються китайські снаряди, в ракетах з російських застосовуються китайські деталі. Тому я вважаю, що світова війна, ласкаво просимо, вона почалася». Застосування проти нас міжконтинентальної балістичної ракети є визнанням з боку агресора, по-перше, свого безсилля і виснаженості інших засобів, а по-друге, що Україна і РФ – це різні континенти, особливо у ціннісному відношенні. Ось така інформація, друзі, станом на зараз. Дякую всім вам за довіру, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось тут, на Ньюзрумі.